Цьогоріч Москва не очікує приїзду закордонних лідерів на урочисті заходи з нагоди Дня перемоги, який тут відзначають за радянським зразком 9 травня. Повідомив про це речник Путіна Дмитро Пєсков. З його словами, офіційно з іноземних делегацій нікого не запрошували. Причини пояснили. Попередні роки 9 травня без іноземних гостей не минало. Торік на параді перемоги були присутні президент Сербії Олександр Вучич і прем'єр-міністр Ізраїлю Бенямін Нетаньяху. У 2017-му лідер Молдови Ігор Додон, ще за рік президент Казахстану Нурсултан Назарбаєв. На 70-річчя перемоги в 2015-му до Москви приїхали близько 30 дружніх до Російської Федерації іноземних лідерів.